Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Вікторія Спарс, яка народилася в Україні, добре вивчила посадові обов'язки голови та працівників ОП. Заявила на весь світ про корупцію, підробку документів, допуск до секретної інформації осіб, які по закону України не мають на неї жодного конституційного права. Розтрату фінансів в особливо великих розмірах, які надаються на спеціальні цілі уряду України, а не ОП України, пише блогер Самойлов, далі мовою оригіналу. Керівник Офісу президента не має жодного конституційного законного повноваження займатися державними справами. Президент України Зеленський вчинив злочин, надавши незаконний допуск Андрію Єрмаку для його роботи у політичних і державних справах, якими наділений президент України. Повноваження президента України: перше – державна безпека, друге – Збройні сили України, третє – міжнародні відносини, які президент України має врегулювати через РНБО, ЗСУ, СБУ, ГПУ та інші підпорядковані йому державні органи. Питання Збройних сил України президент України регулює через Міністерство оборони, Генеральний штаб ЗСУ, воєнну розвідку. Міжнародні відносини президент регулює через Міністерство закордонних справ України. Допоміжним органом президента України є вищий законодавчий орган України, Верховна Рада України, та вищий виконавчий орган України, Кабінет міністрів, який виконує всі функції управління державою. Ні президент України, ні голова ОП України не наділені жодними конституційними законними повноваженнями по керівництву ВРУ та Кабміном. Голова Офісу президента має лише доручення керівництва штатним персоналом Офісу президента України, забезпеченням для його професійного функціонування та праці. Конституція України, всі закони України не дають жодного юридичного права керівнику Офісу президента з супроводу президента України по території України та міжнародних відрядженнях. У казначействі України не передбачені фінансові витрати на подорожі голови ОП по території держави та міжнародних поїздок. Подорожі президента України по території держави забезпечує Національна поліція України та Державна охорона України. Голова ОП може робити різні заяви та оголошення президента України для ЗМІ. Він не наділений мати державну охорону. Може користуватися авто ДУСІ для пересування до і від місця праці. Не більше. Все, чим займається завгосп ОП України Єрмак, сьогодні є державним злочином, корупцією, витратами державних бюджетних фінансів в особливо великих розмірах. Також підлягає по кримінальному провадженню по статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Тому Конгрес США, який сьогодні фінансує державні органи України, вимагає звільнення голови ОП України Андрія Єрмака з посади із невластивими йому повноваженнями та приведення цієї посади ВРУ. У відповідності до чинного законодавства з регулярним впливом ВРУ та Кабміну України при черговій спробі невиконання його посадових обов'язків. Членкиня Палати представників США конгресвумен українського походження Вікторія Спарс заявила, що голова Офісу президента України Андрій Єрмак має піти у відставку. На жаль, замість того, щоб розвіяти побоювання, які я порушила минулого тижня, пан Єрмак розпочав наклепницьку кампанію проти мене. Багато американців і європейців вже давно відчувають серйозні побоювання з приводу Єрмака. Якби пан Єрмак був державним діячем, як людина і без того з сумнівною репутацією, він би подав у відставку цієї зими, коли запевнив українське керівництво в тому, що жодного нападу з боку Росії не станеться, що знизило готовність України. Однак ніколи не пізно вчинити правильно, заявила Вікторія Спарс. Вона заявила, що висловила свої побоювання не заради політичної вигоди, а нинішню відсутність нагляду за наданою Україні зброєю назвала фактором, що сприяє затримкам, тоді як належний нагляд та логістика лише збільшить швидкість та ефективність. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.